Вітаю вас в ефірі Суспільного, програма «Сьогодні головне». У студії її ведучий Дар'я Янушкевич і моя колега Марія Сокол. Марія, вітаю тебе. Вітаю вас. Сьогодні у нас у студії буде дві теми розмови. Рік тому у Прилуках на залізничних коліях знайшли мертвим 14-річного Дениса Чаленка. На якому етапі розслідування справи та чому досі, через рік після трагедії, невідома причина смерті хлопця? Про це сьогодні у студії поговоримо із Сергієм Нестеренком, адвокатом родини Чаленків. А також поговоримо про попередні результати місцевих виборів, а саме виборів до Чернігівської міської та обласної рад, та яким же може бути їх склад. Про це у студії поговоримо із правозахисником Олександром Гашпаром. Тож дочекайтеся обговорення, а поки переходимо до новин. Відсьогодні у громадському транспорті Чернігова у години пік не діють пільги на проїзд. Новообрані мери міст обласного значення, голови обласних і районних рад не зможуть приступити до виконання своїх обов'язків через рішення Конституційного суду. Такі, як всі, діти з інвалідністю вчаться освоювати нові для себе професії. Без пільг. Так курсують тролейбуси та маршрутки у Чернігові від сьогодні, 29 жовтня. У години пік з 6 до 9 ранку та з 16 до 19 години не діятимуть пільги на проїзд у громадському транспорті. Таке рішення прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на засіданні 27 жовтня. Чи готові пільговики платити повну вартість, дізнавалася Надія Куліш. У години пік пільговики можуть користуватися громадським транспортом, але мають сплатити повну вартість квитка. Зробили це, щоб у годину пік їздило менше людей. Це допоможе дотримуватися карантинних вимог червоної зони, вважають в управлінні транспорту. З 6 ранку до 9 та з 16 до 19 всі сплачують за проїзд. Це зроблено чином, щоб забезпечити і унеможливити розповсюдження коронавірусу. Тому що транспорт він переповнений і теж є в групі ризику розповсюдження. А також в червоній зоні зовсім забороняється робота транспорту. Щоб не переходити в спецперевезення, було прийнято таке дане рішення. На зупинку біля готелю «Україна» приходять маршрутки. На усіх напис «Без пільг». Люди ж на роботу їздять, а куди пенсіонерам? Я положительно до цього відношусь. Із-за пенсіонерів дуже тяжко потрапити всередину автобуса або тролейбуса. Нехай їздять в обід, коли всі на роботі. Так, як треба, пусть так і буде. Як треба, лише би дітки їздили на роботу, і щоб ми їм не мішали, у нас цілий день. Куди ви хочете, туди їдьте. Цілий день. А утром посиди, бабушка, дома. Все, я тільки за. Через карантинні обмеження до салонів автобусів і тролейбусів пускають пасажирів тільки за кількістю сидячих місць. Щоб потрапити у транспорт, займають черги. Ну, очередь стояла, пораніше вийшла. Ну, я приношуся з розумінням, а що зробити? Ви пенсіонерка? Да. А на роботу хожу, тому що пенсія 1800, я не виживаю. Думала під'їхати раз. Так, так пойду потихоньку отдохну. Я взагалі пенсіонерам по 2 гривні хоч би платили, а то їздять за спасибо. Так би виплачували гроші, скільки там полагається, а не так 2 гривні. Що таки тролейбусам теж треба, тролейбусникам треба гроші. Норма, що я і пенсіонера, але все одно 2 гривні я б не обідняла. Лишній раз би не їхала нікуди. Платила. Платила, так? Да. А чого? Ну, бачите, кажуть, що на час от 8 до 10 треба платити. Ми пенсіонери, а пенсіонери у нас низько оплачуємо народ, так що що ж тут робити? А як треба, так треба. Уже тепер наша держава така бідна, що скоро буде за все платити. І за те, що ходиш по землі. За словами Олександра Рижого, у місті спостерігається високий рівень захворюваності серед водіїв громадського транспорту. Тому збільшити кількість транспорту на лініях неможливо. Обмеження діятимуть доти, поки місто перебуватиме у червоній карантинній зоні.
щоб люди, які працездатні, працюють, могли вчасно доїхати до робочих своїх міст. Через дві неділі буде знову засідання комісії. Якщо місто буде вийде вже з червоної зони, то все буде повернеться на свої місця і буде працювати, як і працювало. Користуватись пільгами можна з 9 до 16 і з 19 до закінчення роботи громадського транспорту. Надія Куліш, Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному. Новообрані мери міст обласного значення, голови обласних і районних рад не зможуть приступити до виконання своїх обов'язків. Про це Суспільному сказав голова НАЗК Олександр Новіков, коментуючи рішення Конституційного суду. 27 жовтня судді скасували кримінальну відповідальність за внесення недостовірних даних в декларацію, а також визнали неконституційними повноваження НАЗК з контролю та перевірки декларацій. Відучора немає доступу до реєстру декларацій. НАЗК заборонили моніторити спосіб життя чиновників. Олександр Кодола, який переміг у виборах на посаду міського голови Ніжина, каже, рішення Конституційного суду не завадить йому стати міським головою. Мої юристи коментують це питання таким чином, що повноваження набуття повноважень міського голови чітко встановлено законом України про місцеве самоврядування і нормами виборчого кодексу. Тому будь-які рішення не можуть бути перешкодою для реалізації волевиявлення громадян. Тому, на нашу думку, все-таки це більше питання буде стосуватися дійсно голів обласних районних рад, але не міських, сільських і селищних голів, оскільки вони обираються прямим волевиявленням громадян. Юрист Максим Костецький пояснює, існує механізм призначення на посаду. Керівники місцевих, обласних, районних органів влади проходять спецперевірку в НАЗК. Вона полягає в тому числі в дослідженні декларації. Ці повноваження Нацагентство визнав неконституційними Конституційний суд. Місцевих рад, обласних, районних, вони призначаються на посади, тільки якщо проходять спецперевірку, так звану. Цю спецперевірку проводити тільки Національне агентство з питань запобігання корупції. І вчора серед тих повноважень, які були визнані неконституційними Конституційним судом, були і повноваження стосовно проведення спецперевірок НАЗК. Це означає, що НАЗК не може реалізовувати ці функції. Відповідно, по цих кандидатах не можна буде пройти спецперевірку, відповідно, їх не можна буде призначити на посаді. У Конституційному суді своє рішення скасувати кримінальну відповідальність за недостовірне декларування пояснило тим, що НАЗК перевіряло, зокрема, і суддів, а на думку суду, такі перевірки загрожують їхній незалежності. НАЗК на виконання рішення Конституційного суду закрило реєстр електронних декларацій і втратило повноваження для будь-яких антикорупційних перевірок та розслідувань. Голова НАЗК Олександр Новіков каже, судді проголосували за із власних інтересів. Троє суддів самі були підозрюваними за статтею про недостовірне декларування. В Офісі президента вже почали роботу над законопроектами, які розблокують роботу НАЗК та повернуть антикорупційні важелі у законодавство, які Конституційний суд скасував. До цього за кримінальним кодексом чиновникам і суддям, які умисно внесли недостовірні дані в свої декларації, загрожувало до 5 років в'язниці. Як стало відомо щойно, на початку термінового засідання РНБО президент Володимир Зеленський сказав, що система електронного декларування працюватиме. Законопроекти для її поновлення підготовлять і направлять до Верховної Ради як невідкладні, цитує його слова прес-служба Офісу Президента. Результати виборів до Чернігівської міської ради та на посаду міського голови Чернігова оголосять у понеділок, якщо не буде помилок в протоколах. Про це сказав голова Чернігівської міської територіальної виборчої комісії Олексій Сікач. Ця комісія також приймає протоколи зі 123 дільниць у місті щодо виборів депутатів до Чернігівської районної та обласної ради. Ці дані подаються на розгляд відповідно в обласні та районні ТВК, які встановлюють результати виборів в області та Чернігівському районі. Всі 123 дільниці вже здали протоколи. Але ж на 17 годину 29 жовтня 8 протоколів з виборів депутатів до обласної ради знаходяться в відповідних дільничих комісіях на уточненні. Та 7 протоколів щодо виборів депутатів Чернігівської районної ради. Результати голосування до Чернігівської міської ради буде встановлено на підставі протоколів Деснянської та Новозаводської районних у місті Чернігові територіальних виборчих комісій. В нас заплановано на завтра, на післяобід, прийом цих на засіданні комісії, прийом цих протоколів.
після їх обробки вже міська комісія буде встановлювати результати виборів. Якщо, та, скажімо так, не буде ніяких помилок, то відповідно, я вважаю, що ми можемо на понеділок вже оголосити результати. Якщо будуть якісь виникати питання, то цей процес, можливо, ще може розтягнутися на декілька днів. На Чернігівщині за минулу добу на коронавірус захворіли 157 жителів області. З них найбільших хворих виявили у Чернігові – 39. Про це Суспільному повідомили в прес-службі облдержадміністрації. Від ускладнень, спричинених вірусом COVID-19, померли троє людей. Одужали 103. Загалом, з початку пандемії в нашому регіоні 8449 людей інфікувалися коронавірусом. З них 3910 одужали, 134 хворих померли, 23 померлих із супутнім діагнозом COVID-19. Такі, як всі. Сучасна інклюзивна креативна студія для молоді Mix for You об'єднали на спільних заняттях дітей з інвалідністю та без. Проводять уроки з фотографій та ілюстрацій, щоб в спільній роботі продемонструвати, що мистецтво не ділить людей, а об'єднує. У групі навчалося 12 дітей з інвалідністю, 8 без. Чому навчилися? Дивіться у сюжеті Надії Куліш. 18-річна Анна Бизган прийшла на заняття з ілюстрації до викладачки Марини Забари. Малюнки створюють на планшеті. Анна каже, малювати любить змалечку. Перший малюнок, який я намалювала, це саму себе. Малювала котиком. Я не знала, як правильно фотографувати. Розказали, що правила 3D можна використовувати. Під гарним углом фотографувати. Ділати так, щоб фотка виглядала намного краще. Це другий такий проект. Його проводять, щоб соціалізувати дітей з інвалідністю. Ми завдяки цьому проекту гуртували молодь з інвалідністю і без. Загальна кількість учасників – 20 осіб. І відповідно проводили навчання за трьома блоками. Арт-терапія, ілюстрація і фотографія та робота в фотостудії. Ірина Федіньова привела сюди сина і доньку. Мій син в прошлом году, когда ходил сюда, он открыл свой потенциал. Мы увидели, что у него есть очень хорошие способности в направлении с компьютером. Так же самое у меня второй ребенок, младшая дочь, она без инвалидности. Вот, она посещала, ей тоже очень нравилось, и я довольна. Обрати професію дитині, яка має вади слуху, важко, каже Ірина Федіньова. З вадами слуху, к сожалению, подобного нічого такого у нас в городі нет. Щоб іменно ними займались, їх розвивали, щоб їм дати в цьому направлении професію. Нужен учитель, який буде йому розказувати, об'ясняти. І нужен сурдопедагог, який буде переводити. Вот это тот момент, это очень важный, потому что можно там показать на пальцах, но донести ребенку суть, это может только сурдопедагог. Марина Забара, тренер проекту з ілюстрації, каже, окрім навчального матеріалу, викладала дітям і їхні права. Я є т'ютером блоку ілюстрації з учасниками. Ми вивчали роботу у векторному редакторі Corel Draw, взагалі, що таке графіка, її види, як створювати ілюстрації, і одночасно створювали ілюстрації на різні соціально важливі теми, такі як права людини, протидія дискримінації, захист прав тварин, захист навколишнього середовища. Ми розглядали питання рівності, різноманіття у світі, поваги до гідності людини. Вони більш розкривалися, тому що спочатку вони були такі трошки насторожені, вони більш були об'єднані своїм колективом. Протягом занять вони розкривалися і дізнавалися більше про інших учасників, про мене. І нам було дуже весело. Для людей з інвалідністю це, можна сказати, ідеальний вибір, оскільки працювати ілюстратором це дозволяє працювати дистанційно, не бути прив'язаним десь до офісу. Професія ілюстратором створює широкі можливості для роботи фрілансом. Тобто це може бути як додатковий заробіток, так і основний для них. Надія Куліш, Олександр Поліщук, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Далі я передаю слово моїй колезі Марії Сокол. У студії говоритимуть про загибель 14-річного Дениса Чаленка у Прилуках і про те, на якому етапі розслідування зараз. А ми зустрінемо з вами, як зазвичай, о 20:40. Марія, тобі слово. Дякую, Дашо. Гарного тобі вечора. Нагадаю, що програма «Сьогодні головне» триває. Рік тому, 29 жовтня, у Прилуках на залізничних коліях знайшли мертвим 14-річного Дениса Чаленка. Першою версією події було, хлопця збив потяг. 7 листопада 2019 року начальник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе повідомив, що пріоритетну версію змінили і почали розглядати ще одну, що хлопця вбили і залишили на колії, щоб інсценувати нещасний випадок. На якому етапі розслідування справи зараз і чому досі через рік після трагедії невідома причина смерті Дениса Чаленка? Про це ми поговоримо у студії із Сергієм Нестеренком, адвокатом родини Чаленків. Тож, пане Сергію, вітаю вас у студії. Добрий день. Нагадаю вам, що програма «Сьогодні головне» йде у прямому ефірі просто зараз. Долучитися до розмови можете і ви, зателефонувавши до студії за номером 67-87-33 та озвучити своє запитання або коментар. Їх також ви можете надсилати у наш Viber чи Telegram за номером 093-23-00-123. Тож, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що вам відомо про результати розслідування станом на зараз? Станом на зараз, з самого початку хочу сказати, що це вже рік минув після того, як загиблого Дениса знайшли на рейках під потягом. В грудні минулого року було призначено судову медичну експертизу. Запитання в неї були такі, щоб експерти відповіли на просте запитання щодо, у зв'язку з чим були отримані тілесні ушкодження, внаслідок чого Денис загинув. 10 місяців минуло, в нас немає відповіді на запитання, що стало причиною смерті Дениса Чаленка. У зв'язку з цим досудове розслідування на теперішній час стоїть, нічого взагалі не відбувається. На ситуацію також, що вплинув коронавірус, оскільки довгий час в нас були паралізовані всі державні структури у зв'язку з цим. І от на теперішній час ми чекаємо висновки експерта. Лише після того, як будуть висновки експерта, можливо буде говорити про те і рухатись в якийсь бік, шукати злочинців чи щось інше. Давайте детальніше розберемося у ситуації. Ви зазначили, що от 10 місяців поки що на стопі розслідування цієї справи, але скільки версій зараз розглядає поліція? Тому що на початку я перелічила вже їх декілька, станом на зараз які є актуальні? На теперішній час розглядається, як і розглядалося з самого початку, дві версії. Або це нещасний випадок, або це умисне вбивство. Але прошу звернути увагу на те, що нам обіцяли, як потерпілій стороні і експертні установи, що експертиза щодо причин загибелі Дениса Чаленка буде готова в січні 2020 року. Це та експертиза, яку проводили у грудні попереднього року? Ні, яку проводять. Попередня експертиза виключно відповідала на питання, у зв'язку з чим загинув Денис. Тобто в нього були травми там, у зв'язку з цим настала смерть. Питання експертиза щодо питань, від чого загинув Денис Чаленка, вони були поставлені виключно в грудні. І з грудня місяця на жодних висновків нема. Те, що кричали по телевізору працівники міліції, що ми там встановили, що було то-то-то, то це все брехня. Ніяких висновків експертів з приводу причин загибелі Дениса Чаленка не було. Обіцяли в січні зробити, потім обіцяли в лютому зробити. Потім коронавірус, сказали, поки коронавірус ми не можемо, ми зробимо в травні. В травні у зв'язку з тим, що експерти боялися давати висновок, ми провели слідчий експеримент. І шляхом слідчого експерименту довели, що потяг ніяким чином не міг завдати тілесних ушкоджень Денису Чаленку, оскільки відстань від потягу до рейк дуже велика. І як не намагалися експерти покласти манекени, там було три манекена, жоден манекен ніяким чином навіть трішечки не зацепило. Це дає підстави вважати, що версія, що Дениса Чаленка збив потяг, не може бути основною, так? Я більше б сказав, версія та, що Дениса Чаленка збив потяг чи наїхав потяг, вона спростувалася проведенням даного слідчого експерименту. Це явно і це очевидно.
У зв'язку з тим, що експерти, на експертів здійснюється тиск, шалений тиск. З боку кого? Ми не знаємо, з боку кого. Але зважаючи на те, який характер даного тиску, я з 2007 року працюю адвокатом. Такого безпреділу я нікого не бачив. Але ви кажете, що не можете стверджувати, від кого тиск, але він є. Він на чому є. Ви робите такі рівень, висновки? Я жодного разу не бачив, щоб топові справи 10 місяців робився висновок експерта. Експерти не один раз обіцяли надати висновок. Це був січень, лютий, травень, потім червень, липень, вересень. На теперішній час вони взагалі не говорять про те, коли вони нададуть висновок. І саме це ви називаєте безпреділом? Я правильно розумію? З боку експертів, так. Але я вважаю, що тиск відбувається на самому вищому рівні, оскільки люди, які тиснуть на експертів, вони дуже впливові. Так як, ну, якби вони були менш впливові, або хтось там гроші взяв би, вже давно у нас експертиза була проведена. Експерти бояться давати висновок. Наскільки впливові, якого рівня? Ну, що ви маєте на увазі, щоб, ну, розуміти, про що саме говорите? Перші особи держави. Чи міністри, чи депутати, чи хтось такого рівня. Ну, декілька місяців тому наші колеги зі служби новин говорили про те, що вирішили провести ексгумацію тіла Дениса Чаленка для того, щоб провести експертизу. От скажіть, чому вирішили провести ми і чи є якісь результати? Не вирішували проводити ексгумацію. Її взагалі не потрібно було проводити. Але її все ж провели. Я пояснюю, чому її провели. Її провели для того, щоб затягнути висновки експертизи. Тобто експерти сподівалися, що ми відмовимося від цього. І тоді вони дадуть відповідь, що ми не можемо нічого відповісти, оскільки ексгумація не проведена. Я особисто бачив відео розтину Дениса Чаленка 8 годин, саме перше відео, коли його вперше розтинали, 8 годин розтину. Там дуже багато було зроблено фотографій, детальних. Тобто необхідності проводити повторну необхідності взагалі не було. Це виключно було зроблено з метою затягування надання висновків. Пане Сергію, у нас є дзвінок і телефонує до студії. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка. Доброго дня. Представтесь, будь ласка, які у вас запитання? Так, ми вас слухаємо. Пане Сергію, як ви ціните допомогу Офісу Президента? Дякую за запитання. Олександр Підгорний. Заявлених. Я зрозумів питання. Пане Олександре, дякуємо я, вам. Да. Так, як оцінюєте? Олександр Підгорний, до речі, ми разом знаходимося в Чернігівському центрі прав. І безпосередньо туди звернулися батьки з самого початку. І безпосередньо наша громадська організація і допомагає батькам розібратися в даній справі. Коли приїжджав президент 10 червня 2020 року, нам було обіцяно допомогу з боку Офісу Президента щодо контролю за швидким розслідуванням даного кримінального провадження. Президент це пообіцяв нам, нам дали телефон радника, з яким ми зв'язуватись. Ну, ми зв'язувались 5 місяців, нам обіцяли зробити зустріч, щоб ми могли висловити, хоча б висловити всі свої питання і недоліки розслідування цієї справи, щодо експертиз, не тільки судово-медичної, а й інших, щодо телефонів і всього іншого. Але нам проморочили гору 5 місяців. Так, в принципі, результату поки що і немає. Я хотіла його і не буде. Повернутися до попередньої розмови. Ви зазначили про те, що у грудні провели першу медичну експертизу, так? Якої досі немає результату. В грудні призначили. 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 Коли провели ексгумацію і хто її проводив? Ви зазначаєте, що немає результатів досі? Так, експерти заявили клопотання, щоб провести ексгумацію, що їм треба провести ексгумацію, достати тіло для того, щоб відповісти на питання, поставлені в експертизи. І в червні, 11 червня 2020 року, була проведена ексгумація безпосередньо в моїй присутності. Це все відбувалося. І результатів немає. Немає і навіть не обіцяють, коли вони будуть. Ну, на вашу думку, кому вигідно затягування розслідування цієї справи? Розслідування цієї справи вигідно працівникам поліції Чернігівської області, які займають зараз керівні посади.
Хто, до речі, зараз розслідує цю справу? Розслідує головне слідче управління. До речі, я хочу сказати, що до слідчих, які розслідують дану справу, в мене поки що нарікань немає. Вони роблять все можливе, але вони не можуть вплинути на експертів, на інших всіх, які заважають, в принципі, продовжуванню розслідування по даній справі. Ну і станом на зараз, де перебуває тіло Дениса Чаленка? Тіло Дениса Чаленка розділено зараз на три частини і перебуває в різних містах. Ну і як далі розвиватимуться події, які у вас прогнози? Події? Я вважаю, що оскільки в нас в країні безлад, оскільки в нас фактично Аваков керує всією країною, нема президента, тобто очолив він владу в свої руки, я вважаю, що рішалова по даній справі відбувається безпосередньо через першу особу в поліції, безпосередньо через Авакова. І, чесно сказати, я вважаю, що експерти взагалі ніколи не дадуть відповідь на експертизу. Пане Сергію, це серйозні заяви із ваших уст. Можливо, у вас є докази сказати, для того, щоб ви підтвердили свої слова? Я можу сказати, що експерти повинні сидіти в тюрмі. Працівники поліції прилуцькі, які кричали один, що Дініс на поїзд плював, інші там робили просто неймовірні речі. Телефон якимось чином розблокували, який потім експерти 3 місяці не могли розблокувати. Але ви зазначаєте про те, що в цьому є інтерес сидіти. Авакова. Вони... Чому саме? У чому Я саме думаю, інтерес? Що рішаються через нього. І ви зазначили, що у вас є претензії до слідчого управління саме у Чернігівській області, до поліцейських, так? У мене є претензії до всієї поліції Чернігівської області, яка замість того, щоб розібратися в даній справі, робили виключно те, що кричали, що це був нещасний випадок. Хоча не мали ні висновків експертів, які про це б говорили, ні жодних будь-яких доказів, які б говорили про те, що є нещасний випадок. Ви вважаєте, що вони навмисно це робили, щоб затягувати справу? Так, щоб приховати злочин. А чому? Чому їх інтерес затягувати? Я вважаю, що в даному випадку в цій ситуації повинно розібратися Державне бюро розслідування. Я, на жаль, не маю таких повноважень. Чи можете ви, як адвокат, який представляє родину Чаленків, звернутися з відповідним поданням для того, щоб повпливати? Ні, відкриті кримінальні провадження в Державному бюро розслідування. Я не можу на себе перебрати роль слідчого. В нас взагалі така ситуація в країні щодо правоохоронних органів, до того, як відбувається розслідування по топовим справам, в даному випадку, що треба брати рушницю і всіх стріляти. І ти стріляти експертів, іншого випадку нема. Хоча це звучить дуже грубо. Але, на жаль, нас люди не захищені, у нас не правова держава, у нас не працює закон. Пане Сергію, які ваші прогнози, коли можуть надійти результати і коли стане відомо причина смерті Дениса Чаленка? Якщо ще в вересні місяці експерти давали прогнози щодо того, коли вони нададуть висновок, це було спочатку кінець вересня, потім кінець жовтня, то на теперішній час вони взагалі не дають жодних відповідей. Тобто вони закрилися, і вони взагалі на спілкування не йдуть. І у зв'язку з тим, що вони бояться надавати будь-який висновок, я вважаю, що вони максимально будуть затягувати надання висновку експерта. Пане Сергію, дякую вам за участь у програмі. І наша програма сьогодні головна триває далі. Ми повернемося за 2 хвилини на ваші телеекрани. Не перемикайте. Нагадаю, ви дивитеся програму «Сьогодні головне», і ми продовжимо говорити у цій студії, і далі говоримо про вибори, які відбулися 25 жовтня. Сьогодні обговоримо попередні результати виборів до Чернігівської міської та обласної рад та їх можливий склад. Як ми почули з випуску новин, зі слів голови Чернігівської територіальної виборчої комісії Олексія Сікача, точних результатів поки що немає. Він зазначив, що результати можуть з'явитися або завтра, або у понеділок. Відтак, сьогодні поговоримо про те, які кандидати від якої партії, згідно з попередніми результатами, приходять до обласної та Чернігівської міської ради. І гість нашої програми Олександр Гашпар, правозахисник. Пане Олександре, вітаємо вас у студії. Добрий вечір. Ми анонсували участь у програмі також Володимира Вінниченка, однак за декілька годин до початку він телефоном повідомив, що не зможе взяти участь у програмі з поважних причин. Ну, а ми розпочинаємо обговорення попередніх результатів виборів до Чернігівської міської ради.
А я нагадаю, що до Чернігівської міської ради брали участь у виборах 11 політичних сил. Згідно з паралельним підрахунком голосів, який проводила громадська організація «Ліга виборців», до Чернігівської міської ради проходить 5 партій, а саме «Рідний дім», «Слуга народу», «Наш край», «Опозиційна платформа за життя» та «Європейська солідарність». Пане Олександре, що ви думаєте з приводу таких результатів і цих 5 партій, які попередньо проходять до міської ради? Ну, хочу сказати, що результат, в принципі, передбачуваний стосовно рейтингів рідного дому, вони були високі, і ті партії, які пройшли, в принципі, їм і так і передбачало, що вони саме пройдуть. Були також прогнози щодо радикальної партії, яка не пройшла, ну і інші партії, в принципі, вони і не потрапляли за попередніми рейтингами. Ну і далі ми обговоримо, хто саме може бути депутатом Чернігівської міської ради 8-го скликання. Нагадаю, що у міськраді 42 депутатські крісла, і розпочнемо ми з партії «Рідний дім». Цю партію підтримали 58,2% голосів виборців, а отже це 26 депутатських мандатів. І за попередніми даними від штабів політичних сил, до міської ради будуть входити такі депутати. Політична партія «Рідний дім». Василь Білогура, Артем Тарасенко, Роман Старіков, Інна Левченко, Владислав Кухар, Вікторія Лазаренко, Ірина Должикова, Наталія Малець, В'ячеслав Летута, Володимир Коваленко, Роман Резнік, Юлія Дарницька, Олександр Ломако, Руслан Волок, Віталій Хрустицький, Юлія Лобачова, Галина Ленник, Андрій Дереземля, Наталія Хольченкова, Регіна Гусак, Сергій Кириєнко, Олександр Шевчук, Дмитро Митрофанов, Віталій Гриць, Вікторія Овчаренко та Лариса Лесун. Попередньо саме ці депутати можуть представляти партію «Рідний дім» у Чернігівській міській раді 8-го скликання. Я б хотіла звернути увагу на таке. Прізвища: Білогура, Старіков, Левченко, Літута, Малець, Коваленко, Дерземля, Хольченкова, Гусак, Кирієнко, Овчаренко. Пане Олександр, це майже половина з того списку, який ми почули. Це депутати, які були депутатами 7-го скликання. А на вашу думку, що це означає? Що ці депутати добре пропрацювали попередні 5 років і будуть працювати так і далі? Ну так, да, в принципі, помітно, що прізвища, які називалися, це прізвища діючих депутатів і начальників там структурних підрозділів комунальних підприємств. Не знаю, я не слідкував за їх діяльністю. Ну, в принципі, агітаційна кампанія у них була дуже потужна. Чому саме вони пройшли, невідомі люди, які потрапили в списки партії «Рідний дім»? Ну, точно я сказати не можу, але хочу сказати, що це, в принципі, небезпечне явище. От коли сформувалася більшість із однієї провладної партії, в принципі, нема такого балансу, який був після виборів 2015 року, на жаль. Тобто ви думаєте, що цьому є певна небезпека, коли партія «Рідний дім» займає 26 депутатських крісел з 42 можливих? Точно. Зараз Владислав Трошенко не їздить по штабам партії, як це було у 2015 році після другого туру виборів, коли Владислав Трошенко їздив по штабам партій, і з кожною партією, яка пройшла в міську раду у 2015 році, вони домовлялися. Комусь там обіцяли посаду в якоїсь комісії, комусь обіцяли там комунальне підприємство, тому що тоді ББП і команда ББП, з якої йшов Трошенка, набрала всього 8 мандатів. І відповідно... Це змушувало домовлятися. Це змушувало домовлятися посадами, там, комунальними підприємствами. Зараз, в принципі, здомовлятися ні з ким не потрібно. Є більшість, і більшість буде, це без сумніву, голосувати так, як потрібно буде міському голові. Тож, на вашу думку, партія «Рідний дім» не буде створювати коаліції з іншими партіями, які представлені будуть у міській раді? Потреби в цьому для них немає. Ну, і пропоную далі ще обговорити перелік, який ми почули. Ви на своїй сторінці у Фейсбуці в одному з постів розділили кандидатів від партії «Рідний дім» на своєрідні групи, умовні групи. Розкажіть, будь ласка, що це за групи і які саме представлені у цьому переліку, який ми тільки-но почули? По-перше, там була перша група – це вчителі освіта, скажімо так, умовна група освіта, де були директори шкіл,
на чолі з начальником управління освіти. Начальник управління освіти начальник був управління освіти прийшов, списку. І так і кілька директорів також прийшли. Потім була умовна група медицина, представлена начальником відповідного управління охорони здоров'я, також заступник директора комунального закладу родильний дім, роддом, він так, вона також пройшла. Пані Галина Леник, здається, так? Так, пані Галина Леник. Потім умовні групи були, ну, скажімо так, я їх назвав схемщики, тому що, ну, в зв'язку з тим, що реалізовувалися незрозумілі схеми з бюджетними коштами, це начальник комунального підприємства «Зеленбуд» Роман Стариков, начальник комунального підприємства ТП-25 Руслан Волок. Вони також є у переліку. Вони також, згідно з цим переліком, вони прийшли і отримують мандат, мають отримати, так. На вашу думку, представники яких груп, ну, взагалі, будуть представлені у цій майбутній Чернігівській міській раді, і що це означатиме? Ну, це буде провладна фракція, яка буде представлена переважно начальниками структурних підрозділів Чернігівської міської ради і керівниками комунальних підприємств. Це буде означати, що, в принципі, жодне рішення не буде буксуватися, так би мовити. Будуть голосуватися питання за бюджет, там, з відповідними цифрами, і не буде там питань виникати у депутатів провладної фракції до цифр, які прописуються, наприклад, в бюджеті. Є загроза от щодо незаконного будівництва. Якщо там дуже багато в місті є таких земельних ділянок, які вже давно хочуть забудувати, але не вистачає голосів в міській раді. І для цього там, наприклад, от коли виділялася земельна ділянка, продовжувався термін оренди земельної ділянки в Півцях для фірми, засновником якої є тесть міського голови, то до питання поверталися, здається, чи 4, чи 5 разів. Тому що не могли проголосувати, телефонувалися депутатам з фракції «Наш край», вони під час голосування повторного, вони брали, були на телефоні, їм телефонували і вже в кінці кінців 21 голос вони таки знайшли для цього питання. Зараз цієї проблеми не буде виникати, тільки якщо масово захворіють депутати з фракції «Рідний дім». А в усьому іншому, ну, там Ялівщина, Кордівка, це все ті ділянки, які, я вважаю, будуть під загрозою от цього забудови в разі створення монобільшості в Чернігівській міській раді. Пане Олександре, я пропоную рухатися далі. І далі ми переходимо до наступної партії. Це партія «Слуга народу». За цю партію проголосували 8% виборців, а отже 4 депутати представлятимуть цю партію у міській раді. Політична партія «Слуга народу». Юрій Тарасовець, Максим Черненок та Олена Стрілець. Прізвище 4-го депутата попередньо невідоме. Це попередні дані, нагадаю вам про це. Що ви скажете, пане Олександре, про такий склад? От станом на зараз три прізвища, які відомі: Юрій Тарасовець, ну, Максим Черненок та Олена Стрілець. Ну, щодо Юрія Тарасовця, ну, він дійсно був слабким опонентом для Владислава Трошенка. Це потрібно визнати. Людина, в принципі, не орієнтувалася в питаннях місцевого самоврядування. Але він проходить до Чернігівської міської ради. Але він проходить як депутат, але я думаю, що йому не варто сподіватися, враховуючи його постійну критику в період передвиборчої кампанії міської влади, і, зокрема, міського голови, то розраховувати на якусь, наприклад, як він був у 2010 році, отримав посаду голови земельної комісії, то йому не варто. Рядовий член комісії, я думаю, якусь комісію він війде, можливо, в ту саму земельну, але точно не головою, не заступником голови. Ну і ви говорили про забудовників, якраз Юрій Тарасовець та Максим Черненок, ну, і є забудовниками. На вашу думку, чи означає це, що саме питання із будівництва у місті будуть пріоритетними для представників цієї партії у міській раді? Ну, в будь-якому випадку будуть для цих двох осіб питання будівництва пріоритетне, тому що вони цим займаються, це їх бізнес. Але без більшості, в принципі, їм доведеться домовлятися. І якщо виходити з тих слів міського голови, які він казав раніше, то, в принципі, йому
Він які саме слова ви маєте на увазі? Він, що? Які самі слова маєте він на за увазі? Те, що Владислав Трошенко казав про те, що мені все одно, хто будувається, будуйтесь, нехай бюджет поповнюється, мені все рівно, які там, аби тільки була дотримана норма закону щодо відбору земельної ділянки. А так, в принципі, щодо забудовників немає симпатії або антипатії до окремих забудовників. Як ми почули з інформації, ім'я можливого четвертого депутата поки невідоме. Які ваші прогнози, хто може ним стати? Ну, я не пам'ятаю точно по прізвищам список. І, думаю, «Слуга народу» не набрала виборчу квоту, щоб хтось піднявся в регіональному списку. Ну, четверта особа, яка стоїть в списку, якщо там не відмовиться вище за списком людина. Зрозуміло. Ми рухаємося далі. І далі говоримо про партію «Наш край». Її підтримали 7,5% виборців. А це означає, що 4 депутати будуть представляти цю політичну силу у Чернігівській міській раді. Політична партія «Наш край». Ігор Романенко, Віктор Бистров, Олександр Луценко та Наталія Рашина або Сергій Гриценко. У порівнянні з попереднім скликанням ця партія втратила найбільше, адже у міській раді цього 7-го скликання фракція «Наш край» налічувала на початку 12 депутатів. На початку цього року більшість депутатів залишила фракцію, а тепер у міській раді ця політична сила буде представлена 4 депутатами. Пане Олександре, на вашу думку, у чому причина такої втрати? Ну, я вже казав про те, що втрата в тому, що люди бачать фасадні зміни в місті. Вони не задумуються про те, що за ними стоїть, і, в принципі, голосують, враховуючи потужну компанію рідного дому. В принципі, люди голосували, і більшість моїх знайомих голосували за те, що в місті почало останні 5 років хоч щось робиться. Ну, тобто, неважно, якими способами, методами, але хоч щось робиться, зміни ці відні, вони відбуваються в місті, це не можна заперечувати. І тому більшість проголосувала саме за провладну партію, яка ці зміни забезпечує і обіцяє продовжувати ці добрі справи. Ну, ще декілька запитань стосовно партії «Наш край». Депутати минулої каденції від цієї партії Сергій Вакуленко та Володимир Козир у цьому році балотувались від партії «Слуга народу» і, згідно з попередніми даними, не проходять до Чернігівської міської ради. Чи є ймовірність, що вони таки зайдуть до міської ради? Ну, я так думаю, що Ігор Романенко обере списки обласної ради і піде в обласну раду, то звільниться одне місце по спискам «Нашого краю», але не думаю, що Сергій Вакуленко, а вони йшли по спискам «Слуги народу». Ну, я не думаю, що вони потраплять в склад цієї ради. Зрозуміло, дякуємо. І ми рухаємося далі. Далі говоримо про опозиційну платформу «За життя». Вона набрала 6,9% голосів, а це 3 депутатські мандати. Політична партія «Опозиційна платформа за життя». Віктор Сехін, Павло Вовк та Віталій Гулець. Пане Олександре, на вашу думку, які можливі коаліції у представників цієї партії? У цієї партії проблем зі створенням коаліції з партією «Рідний дом» виникнути не должно. Ну, тому що дуже багато часу доводилось бачити Віктора Сехіна разом з Владиславом Трошенка. Павло Вовк зараз є заступником начальника комунального підприємства «Чернігівводоканал». І, в принципі, стосунки з міським головою у нього, в принципі, нормальні. Але ж ви зазначили, що «Рідний дім», можливо, не захоче у коаліції з жодною партією вступати. Ну, якщо захочете, то, в принципі, проблем у ОПЗЖ з цим не виникне. Ну, єдине питання – Голець. В принципі, він так більш-менш критично висловлювався на адресу, зокрема, Чернігівської міської влади і міського голови. Але, думаю, в принципі, проблем не буде. Якщо рідному дому знадобиться якісь для ухвалення якихось рішень, зайві 3 голоси. Ну, які можливі напрямки роботи будуть пріоритетними для представників цієї партії у міській раді? Ну, враховуючи попередню їхню діяльність, то земельні питання і в основному, наприклад, загальновідомий факт, що садівниче товариство «Грімвіра», там була дуже така
скажімо так, нашумевша афера, коли до садівничого товариства було включено близько 30 людей, наближених до депутатів Чернігівської міської ради. І, зокрема, через деякий час ці люди переписали, наприклад, дві земельні ділянки на дружину Павла Вовка. І він, ну, дружина його стала власником земельної ділянки садівничого товариства «Грімвіра». Те саме можна сказати, ну, Сехін свій час займався виділенням земельних ділянок. Тобто ви вважаєте, що саме земельна сфера буде пріоритетною для них, так? В першу чергу, так. Ну і, наприклад, Атрошенка, коли не давали... виділяли земельну ділянку під будівництво багатоквартирного житлового будинку пану Масленіку на Масанах. А Трошенко прямим текстом звертався до Павла Вовка і казав, що він організує під Ялиночкою зустріч з Масленіком, щоб вони вирішили це питання, щоб Вовк наступного разу проголосував. Що в принципі і відбулося. І ми переходимо до ще однієї партії. Це партія «Європейська солідарність». Вона отримала 6,2% голосів, а це 3 депутатські крісла. Політична партія «Європейська солідарність» – Марина Рейко, Ірина Соломаха та Віктор Бережний. На вашу думку, пане Олександре, якими пріоритетними напрямками для представників цієї партії будуть опікуватися можливі депутати? Ну, з того, що мені відомо, це перше рішення, яке вони готують, «Європейська солідарність», це рішення про впровадження безкоштовного харчування для дітей перших четвертих класів в чернігівських школах. Тобто це соціальна сфера в першу чергу, так? Так. Ну, чи впровадять вони це рішення, маючи 3 депутата, то, скоріш за все, ні. Марина Рейко, до речі, під час своєї передвиборчої кампанії як кандидат на посаду міського голови критикувала Владислава Атрошенка. Зважаючи на це, чи означає, що вона буде у опозиції до нинішнього міського голови, на вашу думку? Ну, я особисто вважаю, що буде в жорсткій опозиції до діючої влади. Це я вважаю. А як воно буде? Ну, в принципі, постійно в опозиції бути не можна, якщо там десь будуть... так само, як і в скликанні, в цьому скликанні, деякі депутати, попри те, що вони знаходилися в опозиції, голосували за ті рішення, які направлені на розвиток міста. Добре, дякуємо вам. Ну і таким буде склад Чернігівської міської ради за попередніми даними. І далі ми переходимо до Чернігівської обласної ради. Нагадаю, що у цьому році на виборах до цієї ради брали участь 9 партій, і 8 із них, за попередніми результатами, долають бар'єр у 5%. Це партія «Слуга народу», «Батьківщина», «За майбутнє», «Опозиційна платформа за життя», «Рідний дім», «Радикальна партія Олега Ляшка», «Європейська солідарність» та «Наш край». І згідно з попередніми результатами, 5% бар'єр не долає партія «Сила і честь». А на вашу думку, пане Олександре, чому цю партію не підтримали? Ну, моя особиста думка, тому що люди зрозуміли, в принципі, що це були перефарбовані, ну, представники опозиційного блоку, які впригнули цей вагон і, намагаючись за рахунок рейтинга смішка на президентських виборах, хотіли потрапити відповідні міську і відповідну обласну раду. Ви когось конкретно маєте на увазі? Ну, це перша там п'ятірка, вони майже всі були колишні членами партії «Опозиційний блок». Ну і далі ми детальніше з вами поговоримо про можливий майбутній склад Чернігівської обласної ради. Нагадаю, що обласна рада налічує 64 депутати, і партія «Рідний дім» набрала 30% голосів, а отже 18 депутатських мандатів. Політична партія «Рідний дім». Ніна Лемеш, Олександра Атрощенко, Ярослав Куц, Людмила Овсієнко, Михайло Ільницький, Ігор Жилдак, Юлія Гребнева, Вікторія Пекур, Віктор Труш, Григорій Ткаченко, Леонід Петров, Ігор Вдовенко, Віктор Кияновський, Сергій Чубовський, Сергій Гайдай, Олександр Якубін, Василь Нестерук та Олена Яцкова. Тож партія «Рідний дім» як на місцевому рівні, тобто на рівні Чернігівської міської ради, так і на обласному отримала найбільшу підтримку. На вашу думку, чому так сталося? Так, але не отримала більшість. І це, в принципі, плюс, тому що в обласній раді тепер, можливо, в обласній раді доведеться домовлятися, щоб приймати якісь рішення в міській раді.
Ну, з того, що ми почули, на вашу думку, чи залишиться Ніна Лемеш на посаді заступника міністра у зв'язку з тим, що вона проходить до обласної ради? Вона була першим номером списку, якщо не помиляюсь. Ну, якщо їй не запропонують посаду рівня голови або заступника голови обласної ради, то я вважаю, що посаду міністра вона не залишить. Заступника міністра, так? Заступника міністра, Також у списку ми почули прізвище Олександр Атрощенко, а він зараз заступник міського голови, так. Та Ярослав Куц, він зараз начальник управління житлово-комунального господарства міської ради. На вашу думку, навіщо їм депутатський мандат у обласній раді, якщо вони вже працюють у міській? Ну, Ярославу Куцу однозначно для чого потрібен мандат. Він буде працювати для того, щоб вибивати, так би мовити, в лапках співфінансування з обласного бюджету. І це можна побачити, наприклад, в програмі покращення екологічного стану міста Чернігова на 2020-2023 роки, точніше на наступні 2021-2023 роки. Там вже закладено цифри, що на рівні 50-50 буде співфінансування з обласного бюджету відповідних різноманітних екологічних програм. І, в принципі, в свій час Атрошенко казав про те, що область недостатньо дає коштів на ці програми. І, в принципі, Ярослав Куц іде, я думаю, саме з цією метою, щоб вибивати, ну, так би мовити, не в прямому сенсі цього слова, а в переносному, вибивати кошти для співфінансування міського бюджету для виконання цих програм. А Олександру Атрошенко тоді навіщо? Я думаю, приблизна ситуація. І теж, ну, в принципі, міському бюджету потрібна допомога обласного бюджету, тому що не з усіма проблемами справляється міський бюджет. І потрібно співфінансування. Зрозуміло. Ну і також частина депутатів, які ми почули у цьому переліку, а саме це 5 депутатів: Труш, Гайдай, Чубовський, Нестерук та Кияновський, які пройшли по списках рідного дому, були членами аграрної партії. На вашу думку, як це вплине на подальшу роботу цих депутатів у обласній раді? Ну, думаю, ніяк не вплине. Точно так же, як вони працювали. Ну, в принципі, там внутріпартійний у них конфлікт, але я не думаю, що він якось вплине на... Ну, на вашу думку, наскільки буде злагодженою робота от представників від партії «Рідний дім», зважаючи на те, що 5 з них раніше були в аграрній партії України? Думаю, не вплине на... І ще питання. Ігор Вдовенко був головою облради попереднього скликання. Яка ймовірність, що він на цій посаді залишиться, адже він так само від партії «Рідний дім» проходить до обласної ради? Це буде залежати від того, хто сформує більшість в обласній раді. І в залежності від цього вже можна сказати про кадрові призначення. Тобто поки прогнозів немає? Ми рухаємося далі. Далі говоримо про партію «Наш край». Її підтримали 14,3% виборців, а це означає, що 9 депутатів будуть представляти цю політичну силу у Чернігівській обласній раді. Політична партія «Наш край». Борис Приходько, Сергій Баришовець, Ірина Грозенко, Валерій Колоша, Наталія Копиця, Юрій Музика, Олександр Демиденко, Ігор Романенко та Віталій Лічман. Таким є попередній список і перший номер у списку діючий народний депутат України Борис Приходько. У програмі «Виборчий округ» Ірина Грозенко визнала, що це було передвиборчою технологією. Пане Олександре, на вашу думку, чи спрацювала вона? Ну, щоб це було поширено по Україні виборчу технологію, коли чинні депутати йшли по тим чи іншим спискам і вели за собою партійні списки обласні або міські ради. Технологія, ну, в принципі, спрацювала, і нормально 9 чи 8 чоловік 9, так. Кандидатів, я думаю, звісно, не зрівнятися з попереднім складом обласної ради, де «Наш край» має потужну фракцію. Але, в принципі, якщо об'єднаються, а є предпосилки для того, щоб об'єдналися ті партії, які, окрім рідного дому, вони, в принципі, можуть об'єднатися і створити більшість, і, в принципі, ухвалювати рішення... Ну, скажімо так, свої рішення ухвалювати. Хотіла уточнити, ви маєте на увазі, що усі партії, окрім рідного дому, можуть створити коаліцію проти рідного дому, вірно? Ну, в принципі, таку ймовірність не можна виключати. Зрозуміло. Враховуючи їх риторику, передвиборчу риторику з критикою, відповідно, рідного дому.
Будемо рухатися далі. І далі говоримо про партію «Слуга народу». За неї проголосували 13,4% виборців, а отже 8 депутатів представлятимуть цю політичну силу у Чернігівській обласній раді. Політична партія «Слуга народу». Ігор Калініченко, Дмитро Пахомов, Олена Дмитренко, Олександр Левицький, Дмитро Іванов, Оксана Халімон, Іван Дементов та Віталій Свириденко. Пане Олександре, партія «Слуга народу» є провладною, а у Чернігівській області вона набрала 13,4% голосів. Як ви оцінюєте такий результат? Ну, це результат закономірний. Політику, яку вів президент, політики, яку вела Верховна Рада, зокрема фракція «Слуги народу». І, в принципі, результат не дивний і закономірний, враховуючи всі ті, скажімо так, прорахунки, да, які були в політиці от саме «Слуги народу» за останній рік. Ну і досвід депутатської роботи відсутній в усіх, окрім Дмитра Іванова та Олени Дмитренко. На вашу думку, це зіграє от саме представникам цієї партії на користь, чи навпаки відсутність депутатського досвіду зіграє проти представників цієї партії? Їх 6 без відповідного досвіду. Ну, важко сказати. Ну, можливо, люди, в принципі, якщо в них немає досвіду, але, можливо, є освіта відповідна, там юридична, я не знаю. І, в принципі, з їхньою освітою проблеми не виникне. Якщо не помиляюсь, також серед цього списку є пан Левицький, він був депутатом районної ради, тож, на вашу думку, не зіграє великої ролі? Думаю, ні. Ну і ми рухаємося далі. Далі говоримо про радикальну партію Олега Ляшка. Її підтримали 11% виборців, і ця партія може претендувати на 8 депутатських крісел у обласній раді. До Чернігівської обласної ради від партії «Радикальна партія» Олега Ляшка проходять Василь Амельченко, Олег Аврянов, Олександр Кузьменко, Дмитро Блауш, Неля Шаповаленко, Наталія Осіковська, Микола Бутенко та Григорій Лазаренко. Отже, такий є попередній склад депутатів від цієї політичної сили. Однак, як ви самі теж зазначали, до Чернігівської міської ради їх не підтримали. А на вашу думку, у чому причина? Не підтримали до міської ради і підтримали до обласної? Да. Ну, Дмитро Блауш казав про те, що напередодні виборів, що він дуже хотів би потрапити в міську раду, але не склалося. При тому, що я вважаю, що виборець радикальної партії, він зосереджений переважно в чернігівських районах, зокрема на 208 округу, там, де якраз балотувався народний депутат Олег Ляшко. І, в принципі, виборець, він зосереджений в сільській місцевості і в районних центрах. І тому вони показали в обласну раду такий результат, а по місту, на жаль, міську раду не були обрані. Ну, в принципі, 3 депутата, їх діяльність не було видно, скажімо так, дуже потужна. І агітаційна кампанія в місті проводилась теж, вона пізно почалася і була не так потужна, як партії конкурентів. Почули, дякую. І далі ми говоримо про партію «Батьківщина». Її так само не підтримали на рівні міста, однак на рівні області ця партія отримала 8,2% голосів виборців, а це 6 депутатських мандатів. Політична партія «Батьківщина». Сергій Пащенко, Іван Якуб, Ярослав Сторубльов, Валентин Запорощук, Віта Солорова та Галина Синявська. В обласній раді попереднього скликання «Батьківщина» мала 11 депутатів. У цьому випадку ми почули лише 6 прізвищ. А на вашу думку, у чому причина падіння підтримки виборців цієї партії? Ну, із цих 6 більшість діючі депутати обласної ради і мають, скажімо так, і досвід, і мають свою електоральну базу на округах, тому вони і пройшли. Думаю, пов'язана з загальним падінням рейтингу лідера партії Юлії Тимошенко. Ну і, в принципі, появою на електоральному полі партії «Рідний дім». От вони грали, скажімо так, на одному полі і «Рідний дім». Вони забрали голоси, які так могла б отримати «Батьківщина», так? Так, я думаю, так. Далі ми говоримо про опозиційну платформу «За життя». Вона набрала 7,3% виборців, а це 4 депутатські мандати. Політична партія «За майбутнє». Арсен Дідур, Микола Дмитренко, Андрій Віротченко, Галина Логвиненко,
та Сергій Сергієнко. Також депутатом обраний Олександр Кодола, який став міським головою Ніжина. Можливо, мандати отримують ще Ігор Москаленко чи Вікторія Сидорова. Перепрошую, я анонсувала партію «Опозиційна платформа за життя», але ми побачили інформацію про партію «За майбутнє», і вона так само може бути представлена у Чернігівській обласній раді 5-6 депутатами. От пропоную обговорити такий склад. Що ви думаєте? Ну, я, до речі, програв парі, тому що вважав, що «За майбутнє» не пройде ні в міську, ні в обласну раду. В обласну пройшла? В обласну пройшла, так. Ну, в принципі... Враховуючи, їм допомогла дуже підтримка Арсена Дідура і аграрної партії. В принципі, той електорат, який вони мали напрацьований вже з минулих виборів, в принципі, він проголосував зараз саме за особистість як Арсена Дідура, і за яким вже йшли відповідні люди. Ну і також не потрібно скидувати з вагів Олександра Кодолу. І, до речі, стосовно Олександра Кодолу, хотіла уточнюючи запитання. Він переміг на виборах Ніжинського міського голови і зробить вибір, наскільки ми зрозуміли, саме на користь цієї посади. Ну, тут вибори, що він. Чи може він поєднувати діяльність? Ні, не може. Не може. Не може мати іншого представницького мандату. Він має обирати або бути міським головою, що він, скоріш за все, зробить, або бути депутатом обласної ради. На вашу думку, як його вибір на користь Ніжина вплине загалом на, ну, можливо, потужність партії «За майбутнє» в обласній раді? Думаю, ніяк не вплине і, в принципі, не зіграє великої ролі, що він буде міським головою. В принципі, фракція буде і його. І, в принципі, якщо йому буде потрібна підтримка цієї фракції для просування якихось рішень там на місцевому рівні, то, в принципі, він її зможе отримати. Почули, і зараз ми поговоримо про опозиційну платформу «За життя». Нагадаю, що ця партія може мати 4-5 депутатських мандатів. Політична партія «Опозиційна платформа «За життя». Ігор Базалінський, Василь Куліда, Борис Петренко, Ольга Бібік. Можливо, до облради пройде ще Наталія Коломієць та або Сергій Маруфенко. Ця партія отримала 7,3% підтримки від виборців. На вашу думку, ну, наскільки потужним є такий склад від цієї партії в обласній раді? Ну, важко сказати, наскільки потужним. Опозиційна платформа «За життя», ну, моє особисте ставлення до неї, от, наприклад, навіть після нещодавнього рішення Конституційного суду, за поданням цієї партії, ну, дуже негативне. І я вважаю, що поважаючи себе фракції, взагалі не мають об'єднуватися, ну, з такими гравцями і кандидатами, які, в принципі, грають не на користь України. І ви говорите про всеукраїнський рівень, ми говоримо зараз так, про обласний. Я вважаю, що має бути відображення, да, по-українській на обласному рівні. Також я вважаю, що вони мають бути особняком і нехай там свої 8 мандатів. Але об'єднуватися, я вважаю, що не потрібно. Ну, а як станеться, я не знаю. Дякую. Ми почули вашу думку. І ще одна партія, про яку ми говоримо, це «Європейська солідарність». Вона отримала 6,2% голосів, а це 5 депутатських крісел. Політична партія «Європейська солідарність». Олександр Мисник, Олександр Козик, Юлія Заїка, Оксана Кравченко та Олег Заболотний. Зважаючи на те, що «Європейська солідарність» має лише 5 мандатів з 64 місця у обласній раді, на вашу думку, чи будуть вони мати реальний вплив на, ну, облраді 8-го скликання? Ну, я казав вже про те, що велика ймовірність того, що, наприклад, об'єднається та ж сама «Європейська солідарність» з радикальною партією, з партією «Батьківщина», «За майбутнє», вони можуть об'єднатися всі разом і створити свою більшість, в принципі. Навіть той же самий Олександр Мисник може претендувати на керівну посаду в обласній раді. В принципі, це не проблема. Але, ну, я думаю, що... А чому ви робите такий висновок? Чому ви думаєте, що саме так будуть об'єднувати партії? Я виходжу з тієї риторики, яка була... лунала в передвиборчих гаслах. Ну, це були конкуренти партії «Рідний дім». В принципі... «Європейська солідарність» була в опозиції до
партії «Рідний дім» так само там... Маєте на увазі, що усі партії, окрім «Рідного дому», були в опозиції майже, і да, в майбутньому? Окрім радикальної партії, яку Трошенко сам підтримував Ляшка, і радикальна партія не висловлювалася гостро на адресу Владислава Трошенка і його партії. Добре. Всі інші були, скажімо так, в опозиційності до партії діючого міського голови. Зрозуміло. Ми вам дякуємо за розмову, пане Олександре. На цьому наша програма завершується. Нагадаю вам, що ви дивилися програму «Сьогодні головне», і переглянути ви її зможете на сайті Суспільного у Чернігові cn.suspilne.media. Я вам ще раз дякую за розмову. Вам, глядачі, дякую за увагу і на все добре.